У німецькому Мюнстері вантажний мікроавтобус в'їхав у натовп людей. За повідомленням поліції, троє загинули, близько 30 дістали травм. Після скоєного водій застрелився. Його імені правоохоронці поки що не називають. Інцидент стався у центрі міста біля бару «Кіпенкерль», де завжди багато відвідувачів. Нині триває поліцейська операція. Не виключають, що це міг бути теракт. Жителям радять триматися подалі від центральної частини міста, а також уникати поширення неперевіреної інформації. Місце інциденту оточене. У транспортному засобі був підозрілий предмет. Свідки кажуть, що ще двоє підозрюваних утекли з автомобіля. Ми досліджуємо усі ці факти.